Олександр Довженко, щоденник, 1941 1956 роки, стисли переказ скорочено. У своїх щоденникових записах періоду війни Довженко пише про страшні страждання народу. Сьогодні, як і вчора, як і завтра, всі газети переповнено описанням таких жорстоких фактів, таких нелюдських вчинків ворогів наших, таким жахом людських страждань. Що над людське горе уже давно перелилося через край. Митець у деякі моменти жаліє, що віддав стільки років свого життя кінематографу, оскільки поряд з ним весь час були зазрісні ниці люди, що намагалися загубити душу. Він жаліє Сталіна, біля якого зібралися підлабузники, що ніколи не скажуть правди. Найменше я б хотів дожити до того моменту. Коли після хоча і не людськи тяжкої, але переможної війни кожна наша ганчірка перетворилася б на реліквію, коли кожен дурень і бюрократ, не дивлячись на якого народ переможе фашистів, заявить, що перемога сталася саме завдяки йому, зболено пише митець про те, що ще ніколи в історії стиль не проголошувався раніше, ніж були написані твори. Автори ж його країни мусять писати за суворими законами. Довженко викладає свої думки про зміну системи освіти, покращити жалюгідне становище учителя, дати йому змогу вільно працювати. Багата держава, яку утворюють бідні люди, абсурд держава не може будувати свій добробут на бідності і обдертості своїх громадян. У Києві ніхто не турбується про пам'ятки культури, і вони зникають. Довженко перераховує у своєму щоденнику всі архітектурні пам'ятки, що вже зникли. У грудні 1943 року митець викладає свої думки щодо нового сценарію, про народ. Мистецькі твори треба складати на пам'ять мертвих в ім'я ненароджених. Таким чином, ми замикатимемо життєве коло. Беручи участь в тім, що було, є і буде, Довженко помічає, що в усіх республіках найкращі діячі мистецтв переслідуються як націоналісти. Особливо, звичайно, це стосувалося і самого митця, що завжди турбувався про долю свого народу. На початку 1944 року письменник помічає, що його починають виключати з різних комітетів. Орхвисновки починають діяти. У щоденнику Олександра Довженка щораз виникає образ України, великої вдовиці. У повоєнні роки митець усе більше відчуває зашморк, що затягається навколо нього, навколо його творчості. У Москві він почуває себе в неволі, але поїхати до України теж не може. Весь час над ним висить загроза звинувачення у націоналізмі. У деякі моменти Довженко почуває себе на грані катастрофи, не бажає більше жити. Я не знаю навіть, чому я на чужині не пускають мене туди чи звідси мене не пускають в їхні руки. Однаково мені, однаково мені, я плачу сьогодні вже втретє. Я вмру у Москві, так і не побачивши України. Перед смертю я попрошу Сталіна, аби перед тим як спалити мене в крематорії, з грудей моїх вийняли серце і закопали його в рідну землю у Києві, десь над Дніпром на горі. Довженко пише про те, що наша країна єдина в світі, у якій слово інтелігент звучить як образливе, тому є поняття гнілий інтелігент. Митець почав молитися Богові, про якого не згадував багато років. Висловлює почуття кохання до дружини. 1954 рік. Трудно жити і творити без щастя. Я стомлений, знесилений душевно вкрай. Йду на сценарну студію обговорювати нікчемний сценарій. Пропав день, бо треба заробляти на хліб. Десь готуються влаштувати вшанування мене з нагоди річчя. А я стурбований одним. Якби заробити на прожиття, якби не звалитися з ліжка без копійки в кишені.